Піч камін чавунна, виробництво завод Пламен, Хорватія, модель Альберто. Дана модель має потужність 11 кВт, обігріє приміщення до 110 квадратних метрів, 140 кг ваги якісного європейського чавуну. Габарити приладу 83 см висота, 63 ширина та 44 глибина. Забор повітря відбувається ззовні приміщення, патрубок 80 мм знаходиться ззаду, тобто повітря всередині вашого приміщення перепалюватися не буде. Діаметр димоходу згори 150 мм. Дана піч всередині виконана повністю з чавуну, чавунні колісники, чавунні бокові стінки, величезний об'єм зольного приміщення. Об'єм самої топки камін дозволяє завантажити паливо для горіння до 8 годин. Знизу є приміщення для зберігання дрів або сушки. Якісна європейська піч в наявності компанії Тепло без газу. Звертайтесь, завжди раді допомогти.